Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» в країні Полудень. Середа, отже, будемо починати екватор тижня разом з Володимиром Цибулько. Я вітаю вас, пане Володимире. Вітаю. Слухайте, тут стільки всього трапилося, якось дуже бурхлива осінь, на відміну від минулорічної, вона не була такою бурхливою. А цього року вона якась вирує подіями, і тут є. Ну, давайте почнемо з того, що нас трохи може потішити. Мене зацікавило. Слухайте, шість країн отримали китайський безвіз. Така ось є історія, як європейський, цей безвіз, китайський. Що це за країни? Це Франція, Німеччина, Іспанія, Нідерланди. І що? Ще яка країна? Не Росія. Малайзія. Малайзія. А що ви так, Індонезія? А де Російська Федерація? Слухайте. А Російській Федерації візи не... Танкам візи не нужны. Ага. Яким тільки, не зрозуміло. Вони ж по-людськи в гості їздити не вміють. Тому навіщо їм візи? Ні, ну тут... Все одно вся... на танках припустить. А дружба навіки, старший брат, володар полімерів там і... Магістр чіпів. Так старший брат тепер в Пекіні, не в Москві. Ну так я за що їх говорю? Вони ж брати. Яка там різниця, хто там старший з них? Старший брат мудрий, коли скаже стоять, будемо стоять. Скаже сидіти, будемо сидіти. От і все. Слухайте, ну я до чого? Слухайте, мені цікаво, це такий... Політичний жест Китаю, ну, показати, що, ну, так, ми домовлялися, ось, так, чи ні, чи дійсно перестарога така китайська, бо вони знають, з ким мають справу? Ні, ну, китайці хочуть, по-перше, в Китаї велике безробіття, по-друге, китайці, вони ж все одно спонсори російської війни, як не крути. Якщо Китай відкриє кордон, безвіз, в Китай ломануться ще 2 мільйони росіян, яких треба десь працевлаштувати, що щось з ними робити. Ну, принаймні, через Китай будуть транзитуватися на якісь більш цивільні країни. Це означає, що Китай підігрує Росії, аби та молодь, яка ще не чкурнула із Росії, могла бути мобілізована. От і все. Тут ми думаємо, що це Китай зневажив Росію. Ні, Китай допомагає путіністам утримувати своє населення і відсилати його на війну, мобілізувати і відсилати. Ага. Слухайте, ну наступна історія тут слухайте, ну так. Ну... Отак оце от звучало, лунало. В 24-му році війна закінчиться. Несподівано. Отак от всі. Я, слухайте, хотів запитати, звідки вітер дує? Потім дивлюся на оці дивні інтерв'ю Арахамі, потім Безугла, там, ну, у неї окрема паралельна лінія. Слухайте, і от я не розумів, а вчора я побачив несподівані такі собі у пропагандиста цього Соловйова. Слухайте, реакція на цю історію. І знаєте, яка вона? Я вам зацитую, от Мединський, що каже, я вам зацитую. РФ на переговорах 22-го года добивала суверенитета над Кримом, независимости республик Донбасса, помимо требований нейтралитета Украины. Никакую Украину РФ не хотела завоевывать. Вот тут он практически продублировал, там три месседжа продублировал вот тезы, которые были на интервью, вот все услышали, ну, пані Масейчук. Ось така от ситуація. Слухайте, що ця вся історія, чим закінчиться, на вашу думку? Ну, по-перше, Арахамія – це така політична істота, яка безмила зайвий раз в ефір не лізе. Якщо його випускають, значить, є на те якась мета. По-друге, спробуючи прикривати і перекладати вину за загибель великої кількості людей, і найголовніше за, скажімо, неспроможність організувати оборонну промисловість, неспроможність, точніше навіть за дезорганізацію центрів комплектації, влада пробує шукати якісь варіанти, які частково хоча б в колі їхніх, так би мовити, прихильників створювала алібі певне. Але якщо це робиться вустами Арахамії, то це по суті явка з повинною. Тобто, коли говорить Арахамія, зразу виникають ціла маса підозр. І цим таким чином вони, по суті, демонструють, ну, неспроможність вибудувати
логічну лінію комунікації з суспільством. Не обов'язково. Ви чули? Зараз з'явилася нова таке сентенція. Не обов'язкова війна. Ось така. Отаку історію хтось активно ось задвігає в медіаповістку. Тобто, так, в уяві, Геннадій, в уяві українців Банкова зараз це та структура, яка всіляко перешкоджає військовим перемогти. Тобто, і вони системно щодня вкидають якісь такі підстави для такої думки. Чого варта тільки оця психічна атака пані Безуглої, яка, чесно кажучи, з її компетенціями і з її способом мислення, можливо, навіть санітаркою, сестрою, господаркою в лікарні не змогла б працювати, хоча вона має медичний диплом. Але тут же ж це ж не одна Безугла. Я подивився, недавно змусив себе глянути, Мосійчук записала інтерв'ю із відомим азербайджанським військовим експертом, і вона весь час його викручувала на те, що щоб він підтвердив, що політична влада має право звільняти військового в будь-який момент, коли її замане. Я розумію. Так, це не проблема. Військова адміністрація, військова вертикаль – це гілка виконавчої влади. І політичне керівництво може усувати. Єдине, що воно, якщо політичне керівництво робить будь-які кадрові перестановки з метою погіршення ситуації. А зараз такі обставини складаються, що щоб не робила Банкова, в уяві суспільства складається дуже стала думка про те, що політична влада хоче погіршити становище військових. От і все. От я скажу, що вона складається у людей, які читали більше, ніж там 3-5 книжок. Тобто не всі такими рамками думають. Я так скажу вам, що пересічні люди просто думають, що відбувається якась маячня. Просто якась маячня і не з негативним вектором направлення, м'яко кажучи. Ось так думають люди, що як, тому вони намагаються розібратися, там хто, кого, куди шатають мухою. Тут просто, що вони, люди бачать, що, слухайте, дійсно там Залужний уособлює зараз от воююча країна і от його обличчя, от це він. От така історія, от така для українців. Українці також розуміють, що щось відбувається на законодавчому рівні, що щось або грошей не вистачає, або що до людей доходить, що крадуть. У армії ось крали і продовжують красти в великих масштабах. І вони починають задавати питання. Слухайте, а от пов'язана зброя і збройна допомога, номенклатура от якраз з корупцією? Бо слухайте, якщо тут офіційно хтось зараз скаже з міжнародних цих наших помагальців з коаліції, що вони якщо вони скажуть, що слухайте, ми все вирішили, все вам давали би, але от така справа, і вам потрібно тільки ось там не красти, там не робити так, щоб ця зброя потрапляла там до рук ворога і таке інше. Отут, як ви думаєте, є якась прив'язка от цієї історії номенклатури і допомоги до ось корупційних розкрадань і у цієї складової? Бо якщо вона є, то тоді для народу все стане зрозуміло. І відповіді тоді будуть самі по собі. Насправді є, тому що західні партнери бачили, як перші місяці російського нападу були по суті розтиканий мільярд доларів із балансу Міноборони на компанії, які не мали позитивного досвіду постачання боєприпасів. Тобто видно було, що йде грабунок балансу Міністерства оборони. Далі, від влади просили ефективних дій для зменшення корупції. Дійсно, з переляку після скандалу з яйцями по 17, переляку влада відновила антикорупційну раду при Міноборони, навіть призначила заступником міністра Віталія Дейнегу, наприклад. Тобто, насправді, були якісь зроблені кроки, вони насправді косметичні, які мали б відновити довіру з боку партнерів до української влади. Але перед самітом НАТО у Вільнюсі раптом ця влада наламала скільки дров,
що декого волосся дибки стало, чесно кажучи, із партнерів. І ми пригадуємо, як тягнулася історія з постачанням танків. І, до речі, в повному обсязі ці танки так і не поставлені. І провина за це лежить на саме на політичній вертикалі. На політичній. Військові самі не займаються постачанням. Я чому питаю? Бо я чув там від людей, які за кордоном бувають і з різними людьми спілкуються, і вони сказали, що є. Цей зв'язок є. Пригадаємо, до речі, президент Наусєда, президент Литви, до якого все-таки, ну, Зеленського перед ним нема страху і перед Дудою. Але як ми бачимо зараз нинішні відносини з цими польськими перевізниками, ну, очевидно, що влада умудрилася побити горшки навіть із найнадійнішими партнерами. Бо Неусяда неодноразово говорив про корупцію напряму, в очі в очі. А потім говорив про п'яту колону. І ми прекрасно її бачимо. Тут дуже дивна історія, коли секретар РНБО говорить про велику кількість російської агентури, так чекайте. Це пан Данілов? Пана Данілова має на увазі? Але ж суспільство питає у політичної влади, а що робить депутатська група ОПЗЖ в парламенті? Ага. Що вона там робить? Це відверта проросійська п'ята колона навіть в стінах парламенту. Чому влада, яка вдає себе патріотичну... Європейського плюралізму. В рамках європейського плюралізму. Це занадто велика розкіш для воюючої країни, чесно кажучи. Тобто, це все одно, якби в Верховному Совєті СССР була фракція НСДР, німецької цієї робітничої партії гітлерівської. Її ж не було. Майже як от чуть-чуть і було б. Я там дивився. Там комуністи могли бути. Правда, вони потім все підчистили. Але цей глум, який зараз відбувається, люди кажуть, заберіть їх з парламенту. А останній бюджет голосується голосами якраз цієї групи. Причому з них половина втекло за межі країни. З них, наприклад, за звинуваченням державної зради, зараз у слідчому ізоляторі Нестор Шуфрич перебуває. Але Бойко, який їздив з Медведчуком в Москву, ніде не перебуває, ні під яким слідством. Бойко голосує, пише листи про те, що треба відправити закон про заборону УПЦМП, про заборону церкові з центрами в країні-агресорі, на Венеційську комісію. Так коли вони голосували закон проти олігархів 2 роки тому, чомусь вони забули його відправляти на Венеційську комісію, хоча навіть українські правники і парламентські експерти казали, що цей закон буде заветований, він суперечить європейській логіці. Чому, коли заходить до голосування антиєвропейських законів, дуже-дуже потрібні саме регіонали владі? Ніхто їм повірить, що вони мають чесні наміри щодо євроінтеграції України. Слухайте, мені цікава ваша думка. Де-факто, я так розумію і дивлюсь на цю історію, як її будуть позиціонувати, давайте так, через 2 місяці, через 3. Слухайте, воно сублімується все, знаєте, що Європа і Захід нас кинув. Нас продали. Отак буде говорити. Нас продали, чому? Дивіться, зброї наступальні надають тільки те, що є, щоб отримати те, от що ми тримаємо. Не для того, щоб забрати, що Росія тримає. Тобто, фактично, продають за ціну наших окупованих територій. Отака буде сублімація, розумієте? І тому я і задавав питання, чи є з корупцією номенклатура зв'язок? Пов'язано воно чи ні? Бо якщо пов'язано, тоді це все зрозуміло. Є зв'язок, і цю тему досить вдало експлуатує сама влада. В чому суть? В них є страх перед перемогою і страх перед майбутніми виборами. Вони прекрасно розуміють, що після перемоги такі, як вони, країні потрібні не будуть. І вони тепер розігрують оці корупційні сценарії, щоб максимально відтягнути момент розв'язання. Тобто момент перемоги реально. Тому що
будь-яке покращення управління військами і управління Міністерством оборони дає швидкий, ну і країною врешті, дає швидкий ефект. Чому за майже два роки війни українська влада так і не налагодила повноцінного виробництва військового обладнання? Ну, деякі сегменти, мабуть. Ну, слухайте, ну, Арахамія казав, що є таємні. От я от вам казав, що десь повинні бути таємні заводи, щось таке, що є, от воно. Я не знаю, в якому обсязі. Так ніхто ж не вимагає від влади козиряти і показувати. А. Але ненависний їм Пашинський, об якого вони витирали ноги три роки, в цей час вибудував досить ефективне виробництво і боєприпасів, і мінометів, і бронетехніки, ремонт бронетехніки, виготовлення ще деяких комплектуючих, ще деякі приватні компанії. Подивіться, як маленькі виробничі групи навчилися швидко клепати FPV-дрони. Так держава за цей час мала б налагодити виробництво комплектуючих для роздачі таким невеликим збиральним підприємствам. А хтось вірить в те, що це на ну, такі лінії автоматизовані, роботизовані, працюють, і вони виробляють, наприклад, гвинти, мотори, жути, акумулятори для ну і датчики для таких. Ніхто не вірить. Всі, і от ми, коли ми бачимо, що влада навіть нікує ні меле, коли заблокований західний кордон, а через цей кордон іде величезна маса комплектуючих для озброєння, яке допилюється на території України. І найсмішніше те, що ну от імітаційно Банкова відрядила Деркача, заступника міністра інфраструктури, туди займатися, ну тому що він профільний по автомобільному транспорту. Але ця ситуація потребує політичного вирішення. Зеленському треба летіти до Дуди і ставати із Дудою, їхати на кордон і говорити із пікетувальниками. І врешті-решт, куди дивиться уповноважений з прав людини український, там заблоковані кілька тисяч українських водіїв, які не можуть повернутися додому. Це суперечить будь-яким хартіям прав людини. Це суперечить будь-яким хартіям, чому правозахисники мовчать. Один Деркач поїхав туди розвозити чаї і якісь обіди водіям. Ну, але врешті-решт омбудсмен український мав би звернутися до омбудсмена польського і їхати туди і відстоювати права українських водіїв. Вони що, хочуть довести українських водіїв до того, що українські водії візьмуть монтіровки, вийдуть і вломлять польським пікетувальникам? Вони цього хочуть? Чи що? Причому цих польських пікетувальників там жменька, там поліції більше, ніж пікетувальників. По суті, поліція заблокувала українські фури і не дає їхати, повернутися додому. Додому повернутися. Вони не перешкоджають польським перевізникам на території Польщі чи Європи. Вони хочуть повернутися додому. Що я чув, президент казав, що потрібно почекати. І воно саме якось вирішиться. Там щось формується, якийсь новий в них там уряд в Польщі, тиждень-два, потрібно почекати, щось таке. Я би деяким політикам порадив, коли в них фурункул на дупі вискочив, щоб почекати. Вони до лікаря не бігли. Хай почекають, воно ж якось саме. Саме, так. Слухайте, а ось цю всю історію також я дивився, вже думаю, що пропав цей Арестович, вчора бачив його. Слухайте, він атакує. Він оцю якраз сублімацію сублімує, і що він каже? Він каже, що там за кордони 91-го року. Там він каже, що ось зараз, ну така справа, піхоту будуть обновляти, вік будуть зменшувати. Ну, відповідно, ну дійсно, може бути реакція мам. Мам, це вже не жінок, а вже мам, можуть вийти. З іншого боку, він каже за цей 91-й рік, що всі так говорять, хочуть, але ну, явка в воєнкомати і ситуація, там, тільки сьогодні дивився там Мукачева, вон показують всім, як хлопець там десь через цю перелазить через з другого поверха. От дійсно, слухайте, я бачу, що народу проштовхують цю всю історію дуже активно. А ще я думаю, ну навіщо? А ще я вдруг, слухайте, почув, думаю, про референдум. А що за референдум? Слухайте, от це воно пов'язане якось з цими історіями? Що це за історія? Арахамія, справа в тому, що Арахамії була задача все-таки якось
ну, замусолити тему здачі території. Ага. Бо, по суті, кілька було вкидів серйозних, зокрема, інтерв'ю Шрёдера про те, що Україна готова була віддати території, і те, про що говорив Арахамія, про те, що ніби Путін готовий повернутися до в межі до 24 лютого 22-го ага. року. Та ніколи Росія не повертається. Це все, тобто, перекласти, зробити з Бориса Джонсона, який зараз, ну, по суті, це б відбувало. Серйозного впливу немає на партію і на міжнародну політику. Зробити з нього якогось такого ідола, який і кинув всю Україну на війну. Ну, це ж дурість повна. Не приймають рішень за українську владу. Жоден західний політик не мав в західній культурі такого, щоб приймати рішення за українську владу. Якби вони приймали рішення, Зеленський давно б вже не був на посаді. Тому що всі знають його, так би мовити, управлінські можливості, інтелектуальні можливості. Вони всі прекрасно розуміють, що в час такого виклику Україною повинен керувати хтось більш адекватний і підготовлений до такої роботи. Тому, ну, як мінімум потрібно, я от казав тоді, коли почалася ця історія, що, слухайте, ну почалася друга війна, тобто одна на фронті, а друга ось саме з цією корупцією, з всіма історіями, і слухайте, ну дійсно на нього ж покладали надії, той самий Захід і таке. От як я буду, дивіться, я президент Сполучених Штатів, уявимо, да? Я президент, і от я знаю там ці палати в мене, республіканці, інші всі, і гроші мені потрібно виділяти. І я такий кажу, так, нам потрібно виділити Україні ще 100 мільярдів. Дамо? Хлоп, гарні, добрі хлопці. А вони мені з обох боків кажуть, слухай, які 100 мільярдів, куди? Вони ж їх вивезуть в Оман, вони ж їх там куплять собі. Ну, тобто їх не буде, і ми їх не знайдемо. А провина буде на кому? На нас, бо ми тобі їх дали, на тобі, бо ти їх передав. На тебе нам наплювати. Коли сам Зеленський на голубому глазу, що називається, говорить, що ми американські гроші не крали, ми бюджетні. То наше. Ну це ж, по суті, дурість, яка виставляє країну як ну, якусь таку неповносправну цілком, нежиттєспроможну. Та там журналіст прибалдів. Головне, що ми маємо абсолютно ефективні збройні сили, хоча зі своїми вадами, звичайно, там все одно рецидиви Совка, вони просуваються. Але це дуже мотивована, дуже якісна армія, ну, найкраща в Європі, мабуть, на сьогоднішній день. Але натомість політична влада, я розумію, що демократія, вона передбачає будь-яку дискусію навіть під час війни. Тільки от в чому особливість цієї дискусії? З боку опозиції не було за час війни жодної підривної ініціативи. Всі ініціативи тільки зводились до посилення обороноздатності, до покращення управління країною, військами. Натомість сама влада в ряди годи випускала таких півнів, які, по суті, підривали довіру до держави з боку західних партнерів. Це робила сама влада. От в чому проблема. Тому, коли люди починають згадувати... Не влада, а агентурна мережа, яка причаїлася. Найсмішніше те, що коли Данило вже не придурок, він один з найдосвідченіших у цій владі політиків. І він прекрасно знає, що Вагнергейт – це на злодії шапка згоріла. І якщо вони цих людей, які, ну, скажімо, замусовували тему Вагнергейта, далі пробують випускати і далі утримують на вищих щаблях влади, то вони, по суті, вкотре зізнаються в тому, що від них можна чекати таких само дій, як по Вагнергейту, які відбілюють агресора будь-якої хвилини. От і все. Тобто вони самі вчиняють такі дії, які викликають суспільство все більше і більше підозр. А чи з українським народом ці політики, чи може вони на боці агресора взагалі-то працюють? Ми ж скільки чули в перші дні агресії, починаючи з Василевської Смаглюк, яка партнерка зрадника тепер уже арештованого Дубінського по обласній партійній організації,
київський, яка говорила, що не думайте там рипати, сидіть по домах, це за три дні закінчиться. Тобто у владі всі знали, що окупант за три дні окупує територію, а потім що? А потім українці повинні Шевченко, почекайте, так. А потім депутат Шевченко порішав ці питання якимось дивним чином. Так. Депутат Шевченко Звільнив Київ. Так, звільнив Київ. Це рівень шизофренії, який, причому, якщо він досі ще числиться військовослужбовцем, то на тлі історії із отруєнням дружини Буданова треба звернути увагу на нього якось. Ага. Що там Юсов з цього приводу каже? Шевченко ще не отримав додаткових якихось зірочок? Може, він вже полковник, не капітан? Хто його? До речі, до щодо отруєння, я не знаю, там Буданов казав, що 10 разів його не отруїли. Але я хотів, що я, яку ланцюжок знайшов, ну це от Буданова зустріч з тим адміралом, який прибирав Усаму, Бен Ладена, потім заяви нашого президента стосовно того, що ми маємо право прибрати фізично Путіна, і потім сталася оця історія з отруєнням. Я не знаю, чи воно там пов'язано якось дійсно, так, але слухайте, ну всередині, де, а там от я вже не чекав, що в цитаделі гуру, там головні будівлі, головну людину, ось так, бачите. Десь, ну, взагалі-то агентура дійсно російська працює, вона на якийсь час може приспана. Ми ж пригадуємо, як, наприклад, загинув полковник Хараберюш, скільки було на дійсно розвідників дуже висококласних, скільки було замахів. Тобто терор не зупинявся, але останній рік якось терор проти особливо високопосадовців українських не застосовувався. Це не лише тому, що вони дуже добре охороняються, а ще й тому, що було враження таке, що існує якийсь неписаний кодекс. Ми пригадуємо, як рівно через годину після того, як Зеленський залишив Херсон, був обстріляний жорстко Херсон і люди загинули. Тобто, вже багато експертів оцінюють перебування в якійсь точці Зеленського як певне інформування агресора, що по цій території зараз не можна стріляти. Тобто, очевидно те, що колишній прем'єр Ізраїлю Беннет говорив про те, що він, що йому Путін обіцяв не влаштовувати замахи на Зеленського, воно якось так медійно це в ряди годи спливає, і люди починають підозрювати, але в той же час потім обстріли поновлюються. Тобто, якщо українська влада не організовує замахів проти високопосадовців в Москві, політичних фігур, то у відповідь не мало би цього бути і в Україні, тобто воюють війська. Але, судячи з усього, і на політичне керівництво теж починається тиск. І мені здається, що це якраз лежить у площині оцього залякування населення, бо населення почали залякувати мобілізацією. Не просто залякувати, пане Володимире, не просто залякувати. Ще вся ця історія сублімувалася в таку тезу: нічого не вийде. Грошей немає, зброї немає, воювати ніхто не хоче. Отак все сублімувалося. Так, це і нам ніхто не допомагає. Хоча тут день за днем постійно високопосадовці західні, починаючи з міністрів оборони, просто не вилазять із Києва. Зараз відбувається саміт Україна-НАТО. Тобто, інтенсивність стосунків і підготовка пілотів, і постачання, заявлено, тут що... Тут вже кажуть, під питанням пілоти. Так. Наприклад, Ллойд Остін, який приїхав, він пообіцяв вже швидко поставки нових модернізованих комплексів «Хаймарс», з якого будуть відстрілюватися ці наземні бомби малого калібру, які летять на 150 кілометрів, вони дуже високоточні, їх влучність там до метра. Тобто це означає, що
150 кілометрів оцей периметр за лінією розмежування повністю буде прострілювати з українського боку. Натомість і українські ракети в ряди, поки не масово, але ну, вже в десятках екземплярів з'являються, які здатні бити на 1000 кілометрів. Ну, ж бачите, тут нав'язують, що ракети – це все не має значення, і літаки не мають значення, що так чи інакше, і у них піхоти більше, і вона з'їсть нашу. Отака теза. Всім би хотілося якогось рішення. Ми пригадуємо ініціативу генерала Ставрідіса, ми пригадуємо ініціативу Андреса Фограсмусена про те, що створити така модель ФРН, ГДР, НДР, що ті, які території, які контролюються зараз владою, по суті, формується щось на зразок федеративної Німеччини, демократичної. А потім ті території переносимо на відновлення. Тобто ніхто їх не визнає російськими, ні Крим ніхто не визнає російським. І санкції з Росії не будуть зняти до повернення повного повернення територій і виплати компенсацій, між іншим. Оце питання теж жорстке. Взагалі оця тема про те, що ми не переможемо, вона ж взагалі відносить і іншу. Тобто вона грає проти Заходу. В чому логіка? В тому, що ту модель, яку нам навіть Банкова почали натякати, що ми там не переможемо, нам вони ж, по суті, фіксують ситуацію, коли Росія нікому нічого не винна. Тобто ніяких репарацій, ніяких компенсацій з Росії здерти буде неможливо. Там про репарації я чув нещодавно, що хтось згадав про репарації, що ай-яй-яй, причому так згадав якось, ми не будемо нічого підписувати, нічого, бо без репарацій. Я думав, що ви вже про щось говорите, про що ви кажете, що ви там підписувати зібралися? Ну, принаймні є арештованих 300 мільярдів злишком і є можливість ще більше арештовувати активи. Тобто, в принципі, в цивілізованому світу є багато інструментарію. Наприклад, обкласти додатковим податком російську нафту. Нафту і газ. Оця мені історія подобається більше. Вкласти прямо в ціну туди. Ну, не тільки. І титан, і алюміній, і алмази. Обкласти спеціальним збором торгівельним, який йде на відновлення України. Плюс відсотки заарештованих активів теж повинні йти, якщо вони не можуть повністю їх передати Україні. От є історія, наприклад, з авуарами Ірану, які заморожені 70 мільярдів на рахунках в США. Вони й досі, це вже 50 років ці авуари заморожені. Досі так, намагаються їм тиснути. Цей досвід Росія знає про цю історію. Сама Росія, до речі, вже при Путіні виплатила борги царської Росії Франції, наприклад. Ага. Коли почалися нафтогазові доходи в Росії, то Шрёдер напоумив Путіна виплатити борги європейським країнам, царські борги. Цікаво. Слухайте, наостанок мене цікаво. Слухайте, дійсно, проблема з мобілізацією так чи інакше є. Там чули ви, да, про те, що там десь в Сумській області там 8 чи 10% явка і таке інше. Я почув, то пане Данілова, ви згадали, що вони заохотили до співпраці двох, я так розумію, це Work.com.ua там і Headhunter там чи якась інша. Слухайте, а вони що, оці дві компанії перетворяться на рекрутерські для ЧВК? Тобто, а навіщо? Є ж ЧВК, рекрутерські компанії всесвітньо відомі, чому там не можна їх залучити? Тобто, який з цього профіт? Я, окрім того, що вони отримують зараз базу, за 2 роки людей, які зверталися там за роботу, там що, як за віком, ніякого профіту я не бачу з цього. Вони не чи на Work.com.ua просто будуть набирати в військових спеціальності, чи як ця проблема вирішиться? Я не розумію. Навіть з офіційних джерел лунало, що Міністерство оборони таки розглядає зараз необхідність перегляду такого системного фінансового забезпечення військовика. Бо рекрутери будуть працювати тоді, коли логіка фінансових стосунків, тобто оплати праці для
бійця буде дуже чітко регламентована і захищена всіляким законом. Тоді буде простіше, тоді дійсно, бо по суті оця бюрократія центрів комплектації і такий совковий підхід, він почасти, і корупція в цих центрах, вона по суті підірвала бажання українців воювати. Ми пригадуємо перші півроку війни, українці досить так добре мобілізувалися, самі було багато добровольців. Але потім, власне... А потім, дивіться, я вам так кажу, у кожного з нас з'явилися такі знайомі, друзі, родичі, які без рук, виведені поза штати, отримують 600 там, гривень. Отакі у кожного з'явилися, так, розумієте? Ставлення до пораненого, який отримує 600 гривень, перебуваючи в шпиталі. Багато таких моментів, які влада ніби спеціально зробила все, аби відвернути людей. По-друге, є один дуже важливий момент війни минулого року і війни сьогодні. Зараз Україна входить в фазу високотехнологічної війни. І ми бачимо, що останній місяць боїв під тою ж самою Авдіївкою, там дійсно багато прямих боєзіткнень, де очі в очі 50-30 метрів палять з автоматів один в одного в стилі Рембо. Але... все більше війни дистанційної, все більше війни технологічної. Ми останні місяці, десь півтора-два, мабуть, уже спостерігаємо, що окремий FPV-дрон полює навіть на окремого окупанта. Раніше було тільки на техніку, потім на групи бійців не менше трьох. Розуміємо. Тепер вже, по суті, починається війна персональна. Тобто, очевидно, що волонтерські мережі налагодили такі постачання FPV-дронів, коли, в принципі, військові вважають, що їх можна використовувати навіть на знищення окремого ворога. Я розумію, навіть... протипіхоти, так. Так. Найголовніше, в чому була проблема, це ж не самі літачки, так би мовити, а боєприпаси до них. Тому що адаптували ВОГи, адаптували... від ручних гранатометів боєприпаси, адаптували, до речі, коли, дякуючи Сполученим Штатам, у нас з'явились касетні боєприпаси, народні умільці болгаркою пиляли ракети і снаряди з касетним, касетні, виймали окремі касетки, з них робили дуже класні, до речі, боєприпаси для FPV-дронів. Цікава історія. Мені просто хочеться зрозуміти. Слухайте, а ви думаєте, оця історія, там кажуть, що явка воєнкомати і вся ця історія, плани не виконалися, тому що змінили от керівників цих, в яких були перевірки, що то... змінили керівників і що, і одразу не стало людей, чи що? У мене відчуття було таке, що заміна цих керівників, вона була пов'язана з тим, що хтось корупційну ренту з військкоматів зрубав, коли це можна було. І треба було цю тему замилити і прикрити, що нічого не було, все. Всі звільнені, всі поміняні, нічого не було. Але ж хто... легенду, так би мовити, військома Борісова, мабуть, ніхто не забуде до кінця з його іспанськими вілами. Це ж скільки вже анекдотів про доходи, і скільки арештовано, до речі, членів медкомісій, працівників військкоматів із величезними судами. Мене більше лякає інша історія. Мене більше лякає його слова про те, що... це тільки 20% от ці іспанські віла, а все інше він віддавав кудись. Оце мене лякає. Розумієте? Оце мене лякає. Можна уявити, якщо з Одещини, по суті, через систему шлях транспортували, телепортували на захід близько 10 тисяч людей. Слухайте, раз пішла така п'янка, давайте ще одне цікаве питання. Слухайте,
люди кажуть, що окей, ну тут політичне керівництво, там всі ми розуміємо прогалини, мінуси, недоліки, де стратили, де то все. Але слухайте, от кажуть інші там військовим надати владу. А всі бояться, слухайте, всі дивляться на міжнародний досвід. Не у хунту ніхто не хоче так, щоб воно і було, і переростало, ну не буде там диктатора політичного, буде військовий. Слухайте, тут добрі сценарії для нас є і гарні. От такі, де у нас все добре, все нормально, ми при демократичних засадах, ну і там перемогли цю війну. От тут, розумієте, люди бояться і цього. І вони вже починають, я вам так скажу, що серед народу людей починаються такі розмови. Та ні, ну краще уж будуть хай політики, бо буде ще гірше. Чому? Дивіться, бо я також з військовими спілкуюся. От якщо б там дійсно прийшли якісь мудрі білі офіцери там і таке інше, а тут більшість частини військових каже, що слухайте, ну у нас в армії там постсовкова історія перемагає в більшості, і дурдому, дуризму вистачає. Ну і цей дуризм, дурдомізм, про який, слухайте, і Залужний про це казав, що у нього багаж такий він отримав, з яким щось потрібно робити. І оця вся історія вийде в політичне русло. Тобто от шило на мило, мило на шило. От що ви думаєте з цього? У нас є сценарії нормальні? Ну, насправді, якимись політичними оцінками з боку військових займаються тільки ті політики, які пішли у війська і воюють. Ага. Ну, їхня природа політична дозволяє їм щось більше говорити, ну, про події в країні. Ага. Сам генерал Залужний і, в принципі, генерали українські взагалі не дозволяють собі зайвого слова на адресу політиків. Тут вони ідеально, так би мовити, притримуються військового етикету, і це, до речі, західний військовий етикет. Ага. По-друге, самі військові прекрасно розуміють, що вони не тямлять нічого в економіці. Військові приходять... військові приходять... Їх обікрали, їх обікрали, а вони і не помітили. Розумієте? Так. Так от, мова про інше. Військові приходять тільки тоді, і запит на хунту приходить тоді, коли повна хаотизація у політичному управлінні відбувається. Це перше. Друге, що є мотивом і великою вірою українців, що потрібно військових, потрібна хунта? Про це дуже багато говорять. Дуже багато. Справа в тому, що політична влада нічого не робить із масовим збіднінням населення. У нас за межею бідності проживає вже 3/4 українців. Українці дуже, дуже чемні люди, вони соромляться своєї бідності, але факт, так би мовити, на поверхні, від нього ніде не заховається. Українці дуже збідніли, це видно по тих донатах, які тепер даються на підтримку Збройних сил. Люди вишкрібають останні копійки. Зима на комунальних боргах. Так, пальне дороге, електроенергія, ну, поки що не здорожчала, слава Богу, бо була загроза зовсім недавно, влада трошки, ну, притишила в цьому напрямку істерику. Тобто ми зараз бачимо, при такому масовому збіднінні людей запит на хунту буде лише зростати. Слава Богу, що військові самі... Так гроші не з'являться. Слухайте, так гроші ж не з'являться. Чи з'являться? Гроші, по-перше, гроші не з'являться. А по-друге, хто гарантує, що хунта буде ефективніша від хаосу? От. Ну, нема таких досліджень. Хунта, і що робить? Хунта може бути стабілізована. Ну, якщо в нас політична система аж наскільки посиплеться, що потрібна буде хунта. Хунта доводить протягом там півроку державні інституції до більшої-меншої працездатності за рахунок, ну, якихось кваліфікованих людей, які в попередні роки в тих чи інших інституціях працювали. І доводить країну до виборів вільних і демократичних. І її задача буде забезпечити саме конкурентні вибори. Ну, одна з задач, до речі, не пустити на вибори п'яту колону, тобто афілійовані з агресором політичні середовища. Оце найважливіше. А як смак влади? Ті, хто вже його отримав, не хочуть потім віддавати. Ви ж знаєте. Ну, історія така. Демократія – це ж про змінність влади. Якраз чому Порошенка зараз вітають на Заході дуже так прихильно – тому що Порошенко забезпечив конкурентну виборчу кампанію, спокійно передав владу і пішов в опозицію. Тобто це якраз те, що ті маркери, які і свідчать про те, що Україна демократична країна,
що в країні відбувається змінність влади, бо чому нам не надали план Маршала свого часу? Бо вважали так, що план Маршала може забетонувати Порошенка ще на два терміни, а це погано, країна в транзиті, країна трансформується, демократизується, треба частіше проводити вибори, частіше змінювати демократичну владу, і це тоді стабілізує суспільство, навчить громадян по-справжньому, так би мовити, діяти, співдіяти із державним апаратом. Ну окей, добре, дуже дякую вам, пане Володимире, дякую вам, що долучилися до сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Прошу. Нашим плечам, героям слава, нашим плечам, я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду», тримаємо стрій.